10 вересня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 26 кацапських дронів камікадзе типу Шахет-136-131. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 8 артилерійських засобів рашистів. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Донецьку, Мелітополі та Новій Каховці пролунали вибухи. Заразом з тимчасово окупованого Мелітополя повідомляють про встановлення рашистами вишок мобільного зв'язку для прослуховування телефонних розмов українців. Група непізнаних безпілотників нібито здійснила атаку на об'єкти у тимчасово окупованому Криму. Також повідомляють, що кримські медустанови переповнені рашистськими загарбниками, скаліченими на війні в Україні. Неспокійно на території рашистського рейху. У зв'язку із катастрофічними втратами рашистів на війні в Україні очікується, що у найближчий час в рашистській федерації та на тимчасово окупованих нею територіях України розпочнеться масова примусова мобілізація народонаселення. Її показники за різними оцінками можуть становити від 400 до 700 тисяч особин. Окремі документи з цього приводу вже потрапили у мережу. Слід зазначити, що цього разу рашистами планується призвати також близько 40 тисяч мешканців Чеченської Республіки, яких ймовірно буде використано в якості загороджувальних загонів позаду рашистських військ. При цьому серед народонаселення Москвабаду та Свято-Лінінграда цифри запланованої мобілізації знову залишаються мінімальними. На фронт в якості гарматного м'яса вкотре підуть пересічні кацапи, мешканці віддалених регіонів, яких у спину штовхатимуть на смерть кадировські кати. Відтак, чи не єдиним способом для рашистських військовиків вижити є добровільна здача в полон силам оборони України.